Маленький Андрійко тільки починає ходити, однак вже має серйозні проблеми зі слухом. Вушка хлопчика не розпізнають звуки приблизно на 80%. Діагностували це десь близько 6 місяців тому, і десь цей час ми звернулися до громадської організації. Ми звернулися до організації ЮНІСЕФ, нам порекомендували звернутися в Житомирську обласну філію InTouch Foundation, і нам люб'язно виділили апарат, і сьогодні ми його отримаємо. Носити слухові апарати Андрійко має на обох вушках. Один придбали батьки самостійно, другий отримали сьогодні у рамках кроссекторального проєкту громадської організації InTouch Ukraine Foundation за підтримки ЮНІСЕФ. Вартість одного такого пристрою сягає 25-30 тисяч, тож для родини це є суттєва допомога. Це апарат Bernafon Leox, який відноситься до більш потужніших апаратів, оскільки моя дитина має зниження слуху 80-70%. І будемо розвиватися, працювати, займатися з лікарями, з сурдопедагогами і ставати повноцінними громадянинами нашої держави. Таких апаратів сьогодні передали 17 для 11 дітей з усієї області. Із Овруча, із Черняхова, із Житомира, тобто різно специфічні. Для нас було важливо визначити дітей, яким це дійсно необхідно для того, аби не втратити слух. Аби визначити, яким дітям такі апарати необхідні, в першу чергу залучалися спеціалісти з усієї області. Також оброблялася інформація від соціальних працівників кожної громади. З Олевщини сьогодні приїхала отримувати апарат родина Мельник. Сім'я Ольги з весни, коли розпочалася війна, вибухи, перемістилися з міста Києва до нас на Олевщину. І помітили, що дитині тільки вона на підвищенні голосів або ж голос не звертається, реагувала. Вони зробили сполох, почали обстежувати в Житомирській лікарні, в Києві вокна діти. Бабуся плакала, мама теж нервувала, що проблеми з слухом. Соломійці майже 2,5 рочки. І аби повністю не втратити слух, апарат потребує негайно. Тож така допомога є для родини дуже вагомою. Дуже важливо, тому що дитина не чує, а охота, щоб почула. Все. До Олевська родина приїхала у перший же день повномасштабного вторгнення. І відразу почали співпрацювати з соціальними працівниками. Родин із дітьми, які мають проблеми зі слухом, у громаді небагато, говорить міський голова. Однак така допомога для них є першою. Коли в нас з'явилася така можливість, щоб дитина отримала слуховий апарат, звісно, ми звернулися і сьогодні маємо таку прекрасну подію. Ми співпрацюємо з ЮНІСЕФ дуже щільно і плідно, і в нас і відкрилась точка спільно, і дуже багато нам допомагають і різні техніка, і одяг, і взагалі для того, щоб дітки займались, і ігри різні. Тому ЮНІСЕФ нам багато дуже допомагає. Отримали слуховий апарат і родина з Березівської громади. У сім'ї не одна дитина з інвалідністю, тому закупити такі прилади самостійно для них важко. Я приїхала з сім'єю, в якій виховується троє дітей. З них двоє діти мають інвалідність, одна з них має інвалідність по слуху. І спілкуючись з саме Наталією, з якої я приїхала, на запитання, чому саме її обрали, вони сказали, що це був запит від медицини. Напевно, це з їхнього подання, ми знаходимося тут. Ми навіть і не знали, і не уявляли, але таке гарне запрошення, це буде нагода для сім'ї, це буде допомога для сім'ї. Переважно слухові апарати отримали діти від 0 до 5 років. Окрім цього, родини також можуть звернутися до фахівців, аби налаштувати та пристосувати пристрої під потреби дитини. Сьогодні три сім'ї відвідують центр слухопротезування «Все для вуха», він називається, знаходиться в місті Житомирі. Але всі інші сім'ї з дітьми, які сьогодні тут знаходяться, вони також матимуть таку можливість. Просто в інший день вони відвідують відповідного сурдолога. Благодійники передають слухові апарати малюкам Житомирщини вже не вперше. Станом на зараз забезпечено близько 30 дітей. Однак потреба набагато більша. На обліку в обласному сурдологопедичному кабінеті перебуває понад 350 дітей,
дітей із стратою слуху 3-4 ступеня. Тож на цьому зупинятися організатори не планують. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.